Причина цієї помилки може бути через проблеми з мережою. Там пральну машину вимкнути, і помилка має зникнути. В моєму випадку вона зависла на цій помилці. Причина була у цій оптопарі. Замінив оптопару і помилки не стало. Тут є ланцюжок з резисторів високоомних, які йдуть на фазу чи на 0. Замінив оцю оптопару і помилки не стало. Тобто вона, так розумію, контролює напругу мережі. Запрацювала.